Шукали умовного злочинця, наркотики, вибухівку та долали перешкоди. У Запоріжжі відбувся чемпіонат України серед фахівців-кінологів. Це, зокрема, спеціалісти з СБУ, Нацгвардії, поліції та воєнізованої охорони. Змагаються вони у різних категоріях разом зі своїми службовими собаками. Ось так шукає наркотичні речовини чотирилапа на прізвисько Агата. Її власниця – молодша інспекторка, кінологиня Нацполіції в області Анастасія Новаченко. Каже, у таких змаганнях, як і її хвостата напарниця, бере участь вперше. З пошуку наркотичних речовин собака, як по мені, дуже гарно спрацювала, судді оцінили найвищим балом. І були нюанси в тому, що є подразники, тих, яких вона не знає ще. Вона дуже чудово з ними справилася. Анастасія розповідає, Агата потрапила до неї, коли їй було лише півроку. Тоді від неї відмовився колишній господар. Кидалася на людей, були такі, на собак, все було. Пройшли соціалізацію з нею, вона з пошуку наркотичних речовин. І їздимо на блокпости, на обшуки. Змагається під 8-м номером у чемпіонаті німецька вівчарка на прізвисько Бой. Це наш Бой. Лежать – хорошо. Сидіть – хорошо. Стоять – отлично. Її власник Юрій Хоменко розповідає, Бою 3 роки. Він спеціалізується на охороні об'єктів та пошуку вибухівки. У нас організація авіаційна, тобто є свої обмеження по безпеці, тобто щоб не проникали на територію вибухові речі. Зброя, речі, вибухівка. Ні посіда. 2 метри для нього не перешкода, навіть і більше висоту бере. Все йому треба обнюхати, все йому треба знайти, всіх треба йому облаяти, обкусати, тобто ось така собака. Загалом учасники змагалися у 4 основних напрямках – смуга перешкод, спеціальний курс дресирування, в якому службові собаки шукали по сліду умовного злочинця, а також виявляли наркотики та вибухівку. А в загальному курсі перевіряли, як чотирилапі реагують на команди. Проведення подібних змагань саме серед правоохоронних органів дуже важливе, в першу чергу, для того, щоб підняти і бойовий дух особового складу, і дати зрозуміти, що є такий напрямок також діяльності нашої країни, як службова кінологія. Перше місце у командному заліку посіла команда з Нацполіції Вовчиці. По особистому і спеціальному курсі дресирування – інспекторка-кінологиня кінологічного центру Нацполіції в області Владислава Кишкіна з 3-річною чотирилапою Атлантою. Мені допомогло те, що ми їздили на підвищення кваліфікації до міста Житомир. Кожен день займалися слідовою роботою, також вибірку речі за запаховими слідами чужих людей, а також захистом. Службова собака на місці події виїжджає за такими напрямками, як грабіж, крадіжка, безвісти відсутня особа. Лежати, сидіти. Дар'я Пасічник, Владислав Кещук, Суспільне, новини Запоріжжя.